Мої вітання. Лайв-студія продовжує свою роботу. Для вас працює Світлана Пензова. Цієї години говоримо про те, куди зникають раритетні деталі з фасадів старовинних будівель Одеси. А за годину о 18:20 Євген Салтан разом із експертами обговорить шанси звільнення до Різдва полонених українських моряків. Після цього Сергій Бандур у пост-шоу «Дорожній хронік» підіб'є підсумки автороку. А зараз кілька актуальних новин. В Одесі керівника школи покарають за змушення учнів купувати квитки до театру. Примусове розповсюдження квитків у стінах освітнього закладу неприпустиме, акцентують у міському департаменті освіти та науки. З нами на прямому зв'язку його очільниця Олена Буйневич. Розпитаємо в неї детальніше. Вітаю вас. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, про інцидент, який стався, змушення учнів купувати квитки до театру. До мене звернулись батьки у соціальних мережах з тим, що чи є така вказівка від департаменту освіти, бо пам'ятаємо, що роки 4 тому це було досить розповсюджене явище, торгівля білетами у закладах освіти. І батьки звернулись не стільки з претензіями, скільки з запитанням, чи є це вказівкою зверху, чи можна уникнути якимось чином відвідання вистави, на яку батьки не хочуть вести свою дитину. Звичайно, що я пояснила, що взагалі-то я підтримую колективне відвідування театрів, музеїв, виставок, це досить добре. І, звичайно, що коли батьки працюють, часу на те, щоб разом з дітьми піти до якоїсь культурної установи, не вистачає. Але якщо це приймає форму примусового придбання білетів, це, звичайно, ніяким чином не стосується культурного розвитку та виховання дитини. І, на мою думку, немає взагалі бути такого явища у школах та дитячих садочках. І я вже поспілкувалася з керівником школи і з класним керівником. Будемо сподіватися, що така подія більше не повториться. І для всіх батьків міста маємо знати, що відвідання вистав театрів, кінотеатрів, цирку та інших установ є тільки добровільним за бажанням батьківської громади і тільки в позаурочний час. Тобто учитель, який намагався розповсюджити квитки, він поніс відповідальність у вигляді поки що попередження? Поки що попередження. Ну, скажімо так, і скарги на вчителя як такової немає. Тобто батьки їх цілком задовольнила дане вирішення ситуації. Будемо сподіватися, що таке не повториться. Але мене досить тривожила така подія. Я давно не чула про те, щоб такі речі були в одеських школах. Вже роки два як немає подібних скарг. Тому, аби не відродилась недобра традиція, ми маємо попередити і не допускати в подальшому її повторення. Скажіть, будь ласка, куди мають звертатися батьки, якщо зіткнулися із розповсюдженням у школі квитків до театру, цирку і тому подібних установ, і якщо це ще відбувається за рахунок уроків, куди скаржитись? Якщо таке відбувається, перша людина, яка має прийти по допомогу, це директор школи, але якщо за будь-якими причинами батьки не хочуть звертатись до керівника закладу, то є територіальний відділ освіти відповідного району або безпосередньо департамент освіти та науки Одеської міської ради за номером телефону 725-35-93. Ми одразу прийдемо на допомогу і вирішимо дану ситуацію. Дякую вам за важливі роз'яснення. Це була Олена Буйневич, директор міського департаменту освіти та науки. Якщо ви не встигли записати телефон, його можна знайти на офіційному сайті Одеської міськради. І ще до теми освіти. У школах Одеської області упродовж 2018 року обладнали 51 кабінет за 30 мільйонів гривень. У профільні заклади освіти передано сучасне обладнання для викладання природничих дисциплін. Модернізували класи фізики, хімії та біології. У комплексі сучасні кабінети природничих дисциплін формують STEM-лабораторії, тобто Science – наука, Technology – технології, Engineering – інженерія та математика. За STEM-методикою старшокласники вчаться розв'язувати завдання не у теорії, а на практиці. Задля цього в класі використовуються спеціальні інструменти, починаючи вже з ранніх етапів навчання. І до інших цікавих новин. Одесити в черговий раз доводять, незважаючи ні на що, з гумором все залишається в порядку. Минулого тижня ми розповідали про те, як у Святого Миколая одягнувся викладач вишу, приймаючи сесію у студентів. І ось новий герой. На цей раз костюм Діда Мороза приміряв чоловік на будівельному майданчику. І не просто одягнув, а ще й виліз на саму верхівку
крану. У коментарях до відео, окрім версії, чому він це зробив, лунають нагадування і для Діда Мороза не забувати про правила безпеки на висотних об'єктах. І ще до новорічної тематики. Улюблений з дитинства мультфільм «Ну, постривай» озвучили гагаузькою мовою. Роботу виконав колектив радіостанції GRT «Гагаузька автономія, Республіка Молдова». Вовка озвучив співак і композитор Андрій Палик. А Заєць заговорив голосом маленької мешканки Комрата Валерії Карабалут. Подивимось. Повну версію цього мультфільму гагаузькою мовою можна подивитися на каналі в YouTube. Фасади старовинних будівель Одеси. Куди зникають раритетні артефакти? Про це говоримо вже за кілька хвилин. Ну а зараз дивіться соціальний експеримент.